весло в руки, дошка під ноги і ви майже на Гаваях. Чому? Знайомтеся, це сапсерфінг – справжній гавайський вид спорту. І щоб спробувати, не треба перетинати океан. Єдине, зручно одягтися. Будь-які легінси та футболка прекрасно для цього підійдуть. САП – це фактично веслування стоячи. Один із різновидів серфінгу, для якого не потрібні хвилі. А тому цей вид спорту підходить для будь-якої водойми. Але для України це новинка. В Україні він, здається, з 2017 року, якщо я не помиляюсь. Тоді була створена федерація українська. Взагалі, це з 2010-2012 років він в світі починає активно розвиватися. Це просто як продовження серфінгу? Так, так. Є багато різних категорій. Є марафонські запливи, це якнайдовше там, по кілометражу. Є марафонські, якнайшвидше. Коштує таке задоволення 100 гривень за годину. Більша дошка – 170. А від розміру залежить швидкість. Тим часом випробовувати себе на кілометраж ви можете хоч увесь день. Та навіть орендувати на кілька діб. Годинки вам вистачить зрозуміти, наскільки ви довго хочете плавати, знаходитись на воді. Але якщо ви там саптурінгом займаєтесь, ви хочете подивитись цікаві місця, ви вигрібаєте на воду, дивитесь на прекрасні краєвиди в компанії друзів. Деякі бувають взагалі в поході довгі ходять майже на весь день. Усе, що вам потрібно, це дошка, весло та рятувальний жилет. Але він видається за бажанням. Важливо також, ви обов'язково повинні вміти плавати. Що ще треба знати? Про техніку безпеки. У нас ще є ліши, така спеціальна штука, яка чіпляється за ногу і до дошки. Люди, які вперше стають, як вони часто падають чи не часто? Чесно, 50 на 50. Зазвичай багатьом людям стає трошки сумно на них просто кататись, не падати. Перевірю свою удачу і я. Добре, так. Це і що ще мені потрібно? Може, жилет? Жилет? Все-таки за бажанням. Праву ногу, ліву, так, щоб ручка… Ні-ні-ні, відразу з колін краще. Головне, десь в Чорному морі, не опам'ятаюся. Перші 5 хвилин, зізнаюся, очі квадратні. А в животі літають метелики, ніби вперше за кермом автомобіля. А ви контролюєте, скільки вас кількість цих серфінгів ввечері? Звичайно. Ще не було такого, що хтось не повернувся. Але як тільки відчуваєш рівновагу, ніби на Гаваях весь час живеш. Насправді нічого складного. З першого разу у мене вийшло. А все, що треба вміти, це тримати рівновагу. Ну і про всяк випадок вміти плавати. І ще одна перевага сапів у тому, що ці серфи є як з дерева, так і надувні. З ними легко подорожувати. А ще сапи дуже популярні в Європі, бо там на них займаються йогою. Спробую і я. А весло де? Ей, хлопці, заберіть мене!